Параграф 1. Розселення слов'янських племен на території України, сусіди східних слов'ян. Розселення слов'янських племен на території України. У 6 класі ви дізналися, що давні слов'яни були автохтонним корінним населенням Європи, а також предками 15 сучасних європейських народів, зокрема і українського. Прабатьківщиною слов'ян учені вважать терени між річками одером віслою Дніпром, що охоплювали сучасну територію України, центральної та північної Польщі. Найдавніші писемні свідчення про слов'ян належать римським історикам I-II століття Тациту і плінію старшому. Вони називали слов'ян венедами. Значну увагу слов'янам приділив готський історик VI століття Йордан. У книзі про походження та діяння готів він писав: ці венеди походять від одного кореня і сьогодні відомі під трьома назвами венедів, антів, склавинів. Назви склавини і анти щодо слов'ян поряд із назвою венеди трапляються й в інших джерелах. Вони засвідчують поділ давніх слов'ян на різні племінні об'єднання. Готи германські племена, вихідці зі Скандинавії, у першому 2 столітті нашої ери переселилися на Балтику, а згодом просунулися до узбережжя Чорного та Азовського морів, створили готську державу, яку в 375 році розгромили гуни. Гуни – кочовий, тюркомовний народ, який прийшов у степи України з території Монголії та Китаю у IV столітті. Витіснили готів та відкрили епоху великого переселення народів. У IV столітті у степах північного причорномор'я остаточно утвердилися і утворили свою державу готи. До неї увійшли із землі слов'ян-венедів. У пошуках могутніх союзників проти поневолювачів готів слов'яни звернулися по допомогу гунів, які у IV столітті 375 року вторглися в Європу. Готи зазнали нищівної поразки і були витіснені в межі Римської імперії. У складі гонського об'єднання слов'яни відкрили собі шляхи по Дунав'я на Балкани та у Балтію, виступаючи то як союзники кочовиків, то як їхні підлеглі. У середині п'ятого століття гонський військовий союз ослаб, що дало змогу слов'янам позбутися залежності від цих кочовиків. Відтак слов'яни рушили на землі Східної Римської імперії Візантії. Так почалося велике розселення слов'ян, про яке Йордан сповіщав, тепер вони, слов'яни, бушують повсюди. Велике розселення слов'ян започаткувало їхній поділ на групи. Усіх слов'ян поділяють на три гілки: західну, східну і південну. Українці разом із білорусами і росіянами належать до східної гілки слов'янських народів, їхні території. Розпросторилися від Карпат до Волги. Віддав живучі живучи племенами, слов'яни задля безпеки час від часу об'єднувалися в значно більші спілки племінні об'єднання або союзи племен. Назви східнослов'янських племінних союзів зберіг літопис Повість минулих літ ченця Нестора. Так, на території України, у 8-9 століттях, коли розселення слов'ян завершилося, літописець називає сім племінних об'єднань поляни, деревляни, сіверяни, уличі, тиверці, білі хорвати та волиняни. Поряд із назвою Волиняни Літописець уживає ще дві: дуліби і бужани. Усі три назви стосуються одного племені. Однак назва дуліби виникла раніше за інші. Як свідчить оповідь літописця, поляни мешкали в середньому по Дніпров'ї в лісах на горах понад річкою Дніпром. На захід від полян жили деревляни, їхні землі лежали між річками Случу і Дніпром, Прип'яттю і Тетеревом. Іще далі на захід, аж до західного Бугу, були землі волинян. На північний схід від полян на десні, посеймої по Сулі мешкали сіверяни. Тиверці обіймали землі між Дністром і Карпатами, уличі між Дніпром та Південним Бугом. У Прикарпаті жили білі хорвати. Доповнивши свідчення літопису археологічними знахідками, учені дійшли висновку, що племені союзи волинян, деревлян, полян, сіверян, білих хорватів, уличів. І тиверців віддавна мали тісні взаємини. Вони були подібні за мовою, звичаями, мали спільне склавино анське походження і відрізнялися за цими ознаками від сусідніх східнослов'янських племен. Саме тому сім племінних об'єднань вважають безпосередніми предками українців. Сусіди східнослов'янських племен. Скандинавія. Великий торговельний шлях із варягів у греки пов'язував східнослов'янські племена з численними північними народами, предками сучасних данців, шведів, норвежців. Суворі умови життя на батьківщині спонукали дужих і витривалих чоловіків збиратися у військові гурти і вирушати походами на пошуки слави і багатства. Часом вони підкоряли землі інших народів, обкладаючи даниною їхніх мешканців. Така доля спіткала найпівнічніші східнослав'янські племена Словен і Кривичів, а також неслав'янські Чуть і Мерю. Доволі часто вояки з півночі наймалися до впливових і багатих володарів. Служили вони у візантійських імператорів. Візантійці називали цих найманців варангами, звідси походить назва варяги. Так східні слов'яни називали. Представників північних народів у Західній Європі їх іменували норманами. Візантія. Східнослов'янські племена, предки українців підтримували зв'язки з Візантією. Адже саме ця держава була їхнім основним торговельним партнером. Володіння Візантійських імператорів за тих часів сягали узбережжя Чорного моря і Криму. Чорне море було кінцевим пунктом торговельного шляху із варягів у греки. Тому між слов'янами і Візантією точилася постійна боротьба за контроль над ним. Відтак відносини зі Східною Римською імперією часто загострювалися до стану війни, такими вони лишалися тривалий час і після створення Київської держави. Візантійська імперія бере початок від кінця 4 століття як східна частина Римської імперії. Назву держава отримала від грецького міста колонії Візантії на європейському узбережжі Босфору, де імператор Константин заснував нову столицю Константинополь. Літописець називає його Царгородом. Візантія вважалася наступницею Римської імперії, тому візантійці називали себе римлянами, ромеями. Літописець же називав їх греками. Авари. Наприкінці VI століття у відносини слов'ян із Візантією втрутилися авари. Кочовий народ, що утворив державу Каганат у середньому Подунаві. Аби захиститися від аварів, слов'яни уклали союз із Візантією. У 601 році анти разом із Візантією виступили проти аварів. Наступного року авари здійснили ще один похід проти антів. Від 602-го року згадки про антів у джерелах не знаходимо. Існує думка, що могутній Антійський військово племінний Союз розпався, а слов'янські ще входили до його складу згодом осіли на Балканських землях. Це поклало початок творення сучасних південнослов'янських народів. Велика Булгарія та Хозарський Каганат. Після того, як авари залишили північне Причорномор'я, там де далі більшої сили набирали тюркомовні булгари. Близько 630 року їхнє племінне об'єднання Велика Булгарія обіймало землі північного Причорномор'я та Приазов'я. Водночас із Великою Булгарією, на схід від неї, між донами Волгою та в Прикаспії, виникло ще одне об'єднання тюркомовних племен хозарський каганат. Ватажки болгарського і хозарського об'єднань ворогували, тож невдовзі між ними почалася війна, витіснивши болгар, хозари аж до кінця X століття запанували у причорноморських степах. Літопис свідчить, що хозари брали данину з полян, сіверян а також із Радимичів та В'ятичів.